Вчора, 16 травня, у Чернодіїві відбувся чин похорону та прощання з полеглим на війні героєм Юрієм Кручаницею. Юрій Михайлович Кручаниця народився 4 вересня 1989 року. З початку війни чоловік мужньо боровся з ворогом на передовій. Юрій був заступником командира бойових машин, навідником, оператором гірсько-штурмового взводу військової частини А-1556. Він був старшим солдатом і відданим воїном світла, який трагічно загинув 1 травня 2022 року. Життя військового обірвалося під час обстрілу населеного пункту Новосілка Запорізької області. Він загинув смертю хоробрих у бою, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. У віці 32 років Юрій віддав своє життя за свою країну. Провести останню путь та попрощатися з ним прийшли найрідніші та всі ті, хто знав чоловіка. Чин похорону відбувся у Свято-Миколаївській церкві селища Чернодієво. Люди зустрічали та проводжали героя, утворивши живий ланцюг. Сьогодні всі ми молимося за душі наших полеглих воїнів. Просимо у Бога милості для всіх наших захисників. Адже всі вони захищали найцінніше – свої сім'ї, землю, народ. Що розпівчуваємо родині та близьким – вічна пам'ять та слава полеглому герою.